Замаскований цех, де було встановлено обладнання для фасування борошна, знаходився у напівскладському приміщенні, мало пристосованому до роботи з продуктами харчування. Під час обшуку виявлено складовану фальсифіковану продукцію, зокрема 120 10-кілограмових паперових мішків, на яких знаходились логотипи відомих брендів. На упаковці було зазначено борошно вищого гатунку, насправді туди насипали невідомо що. По даному факту відкрите кримінальне провадження, встановлюються всі обставини справи. Борошно, в свою чергу, буде направлено для проведення експертиз. Більше того, на місцях, де здійснювалася фасовка борошна, знаходилася труйка для гризунів у відкритому вигляді. Тобто ця труйка могла без перешкод потрапляти до мішків з борошном, що, в свою чергу, може спричинити шкоду для життя здоров'я громадян. З місця події вилучено більше тони борошна, обладнання для його виробництва та фасування, 1500 упакових різних торгових марок, а також фінансово-господарську документацію, що може мати відомості про обсяги реалізованої продукції. Нині усе вилучено, направлено на відповідне експертне дослідження. Остаточну правову кваліфікацію події буде зроблено після проведення відповідних експертиз. Також тривають заходи для встановлення осіб, причетних до функціонування підпільного цеху.